Біля нового тимчасового кільця зупинився Микола Боднар. Чоловік працює таксистом 18 років. Воно заб'є місце, скільки забере. Що тут буде? От до того кільця, що тут буде? Тут і так розв'язка була нормальна. Так, звідси направо, сюди наліво повертали, а тепер звідси все їде на кільцо. Тут ніколи не було жодної аварії, не було. Більше було на таких дорогах. Водій Тарас Стецик за кермом більше 25 років. Займається також міжнародними перевезеннями. Каже, кільце тут потрібне, але потрібен і регулювальник. Не розумію, чи то з цієї сторони, з Баразького мосту мають їхати транспортні засоби, чи прямо, чи по кільцю. Це дуже, скажімо так, людей баламутить. Бо одні їдуть так, другі сяк, треті по-інакшому. Я вважаю, що то мали би бути хоча б два дні якісь інспектори, щоб показали людям, як їхати. За минулий рік на цьому перехресті було 6 аварій, каже речниця патрульної поліції області Катерина Метельська. За її словами, під час ДТП ніхто не травмувався. Люди з'їжджали, наприклад, із вулиці Веселої, надаючи перевагу в руці транспортним засобам, які їхали по Галицькій. Тобто зараз це буде інакше. Тобто люди будуть враховувати вже дорожній знак 410, рух по колу, який говорить нам про те, що транспортні засоби, які вже здійснюють рух по колу, знаходяться на кільці, так би мовити. Вони мають перевагу в русі. Всі інші транспортні засоби мають надати їм перевагу. Тестувати це кільце планують до літа, каже заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Мокляк. На сьогоднішній день, як ви знаєте, частково виконані роботи. Перша черга по капітальному ремонту вулиці Галицької з виїздом на енергетичну. В наступному році ми плануємо продовжити роботи по виїзду на транспортну розв'язку Коновальця з Луки Тарнавського. І це кільце буде задіяне з метою десь каналізування транспортних потоків, розвантаження і припинення десь хаотичного руху в межах цієї транспортної розв'язки. Зараз будемо дивитися, можливо, треба буде десь коригувати шляхом його зміщення в межах транспортної розв'язки. Якщо воно себе виправдає, то в літній період ми будемо влаштовувати тут постійну транспортну розв'язку. Кошторисна вартість 307 тисяч, але тут були включені, в тому числі ми використали ці конуси з попередніх об'єктів. Облаштували це кільце минулого тижня, каже В'ячеслав Мокляк. За його словами, за цей час скарг щодо нього не отримували. Гроші виділили з міського бюджету. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.